процес ядерного розброєння України перетворився на процес ядерного розорення України. Юрій Костенко – відомий український політик. Здобувши професію інженера-технолога, майже 20 років працював за фахом. Кандидат технічних наук. У його доробку понад 35 наукових робіт. У 89-му став одним із засновників Народного руху України. 5 разів обрався народним депутатом. Майже 6 років обіймав посаду міністра охорони навколишнього середовища України. Був одним з авторів першої української концепції національної безпеки. У 1992-му очолював делегацію на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння. Виступав проти невигідних для України умов вивезення зброї. Був ініціатором перемовин із країнами Великої Сімки, у результаті яких Україна отримала понад мільярд доларів на роботи всередині саркофагу ЧАЕС. Двічі балотувався на пост президента. На території України базувалися стратегічні носії, які здатні були, кожен із них, приносити 10 ядерних боєголовок. Причому вони всі могли наводитися на різні цілі, вони мали систему протиракетної оборони, і на той час це були самі унікальні і самі страшні для Сполучених Штатів Америки ядерні стратегічні комплекси. Україна отримала свій ядерний спадок, ставши ядерною країною, абсолютно легально. І тому Штати не могли нас, як до Ірана чи до Північної Кореї, примушувати санкціями, там, тим. Вони могли тільки стимулювати Україну і заохочувати Україну до ядерного роззброєння. А це давало нам колосальні перспективи співпраці із США, із Європою, включно з набуттям членства в НАТО. Так, США тиснули політично, США заохочували пропозиціями до ядерного роззброєння, але США ніколи не дозволяло собі такий брутальний шантаж, який здійснювала Росія і російські спецслужби. Коли Кравчуку клали телеграму на стіл, що завтра буде викид російського десанту на наші шахтні пускові установки і вони будуть захоплюватися, це все дезінформація. Росія нам погрожувала припинити постачання нафти, ядерного палива, припинити там економічну співпрацю, поставити, умовно кажучи, залізний бар'єр і наші товари, а це 75% ринку. Але якби ми вибрали собі партнера і союзника у вигляді США, то ці тиски можна було б, зокрема російські, набагато швидше применшити, а потім і нівелювати. Цього, на превеликий жаль, українська влада виконавча не зробила. Чому? Тому що був оцей ментальний бар'єр. Росія – це старший брат. Тут все зрозуміло. А США – це вчора, НАТО якесь, це вчора ж вороги, реальні вороги. І ідеологічна ця, полова в головах вчорашніх комуністів, а тепер державних керівників незалежної держави, вона нікуди ж не вивітрилася. Україна зробила безпрецедентний крок, відмовившись від третього у світі за потужності ядерного арсеналу, що як інструмент державної політики – ядерна зброя безкорисна і безперспективна. Одразу ж мене і призначили керівником державної делегації на переговорах із Росією щодо ядерного роззброєння. Я пручався цьому. В якому сенсі? Я говорив про те, що треба переговори вести із США, і з Росією. Трьохсторонні переговори. Ну, перемогла ідеологема, що давайте сядемо і домовимося без США. Як ми почали домовлятися, Росія одразу ж сказала, ви не ядерна країна, тому боєголовки до нас, а всі проблеми вам залишаються. І коли я сказав, що Україна і де-факто, і де-юре ядерна країна, він сказав, тоді ми припиняємо переговори.
бо нам нема що говорити з ядерною державою. Ми не будемо сприяти розповсюдженню ядерної зброї у світі. Ну, знаєте, така нахабна дуже, цинічна поведінка і маніпулювання фактами, в тому числі і юридичними. Я витримав, я тримав позицію, що Україна без вирішення всіх питань, пов'язаних із ядерним роззброєнням, не передасть ядерні боєголовки. Ну, знаєте, як Росія вийшла із ситуації? Мене просто замінили на посаді голови державної делегації. Прийшов новий віце-прем'єр з питань ВПК Шмаро Валерій. Його поставили. Він одразу ж з усіма російськими пропозиціями погодився. Ну, ви знаєте, я не здавався, я не вмію здаватися. І я у Верховній Раді таки провів рішення парламенту, за яким Україна, ратифікуючи договір START про скорочення ядерних стратегічних озброєнь, взяла на себе лише зобов'язання знищити 42% боєголовок і 36% носіїв. Росія фактично дезавоювала рішення парламенту так званої трьохсторонньої угоди, яка була підписана буквально через менше ніж через 2 місяці після ратифікації Верховною Радою у Москві трьома президентами – Клінтон, Єльцин і Кравчук. Це ще один шаг мирового розоружения ядерним арсеналом. І в цій трьохсторонній угоді вже було все по-іншому сформульовано. Формулювала трьохсторонню угоду Росія. І там було написано, що Україна передає всі ядерні боєголовки Росії, а не 42%, як записано було в рішенні парламенту. Що Україна одночасно ратифікує і договір про скорочення стратегічних арсеналів, і договір про нерозповсюдження ядерної зброї, як без'ядерна держава. Не говорилося про гарантії безпеки, говорилося лише про фактично документ, який називається «Запевнення в безпеці». От сьогодні дуже багато говорять про, чому не спрацював Будапештський протокол. А як він міг спрацювати, коли це папірець? І про це говорили нам і юристи, і, до речі, і західні колеги говорили, шановні, ну, неформально, чесно скажу, неформально. Ну, це не гарантії, це запевнення у гарантії. Я бачив, як Росія, згадуючи лише в грудні, 31 грудня в Мінську, що Росія поважає намір України в майбутньому стати без'ядерною. А вже у Алма-Аті у січні, через місяць фактично, вже з'являється запис, який підписав Кравчук, що Україна зобов'язується тактичну зброю здати до 92-го року в Росію, а стратегічну – до 94-го року. Розумієте, тобто Росія мала план, і за цим планом вона діяла все нахабніше, не зустрічаючи супротиву з боку вищого керівництва української держави. Сам процес ядерного роззброєння відбувався стрімко, надзвичайно стрімко. Навіть за тим документом, який було ратифіковано, то це мало продовжуватися 7 років. Тобто, і те, що Кравчук підписував в Москві. Тобто це, ну, як мінімум, до 2002 року. Все відбулося в 96-му році. Всі проблеми ядерного роззброєння, починаючи від фінансових, скорочення збройних сил, працевлаштування військовослужбовців, врешті-решт технологічна ліквідація ядерної зброї – це також дуже складний науково-технологічний процес. Так от, всі ці проблеми були перекладені виключно на Україну і український бюджет. А саме цінне, що є в ядерній зброї, ну це боєголовка, яку здатні переправляти через океани, велика кількість урану високозбагаченого і плутонію – це приблизно по 100 тонн. Так от, все це, що складало цінність при ядерному роззброєнні, було передано Росії. Вартість того, що ми передали у вигляді ядерних матеріалів Росії, обчислюється
за нашими підрахунками, більше 100 мільярдів доларів. Це вартість виробництва високозбагаченого урану і плутонію. Натомість Росія нам передала безкоштовно ядерного палива на суму 2,4 мільярди доларів. Це за цінами світовими, а за тодішніми цінами, які існували в Росії, це навіть мільярди не було, 980 мільйонів. Оце така арифметика. 100 мільярдів віддали, отримали 1 мільярд і аплодуємо собі, які ми розумні, які ми значить щасливі. Ми самі себе обезброювали і знесилювали. Аналогів саме такого підходу, ну я б так навіть назвав, перепрошую, безбашеного до святая святих, національної безпеки, до своїх національних інтересів, як відбувалося в процесі ядерного роззброєння, я, наприклад, не бачив.